Нам треба, щоб випускник був 100% англомовний бандерівець, майстер спорту, золотої медалі. Пане генерал-майоре, вітаю вас, що завітали вас в гості. Це дуже приємно, що ми бачимо вас. І скажіть, будь ласка, я впевнений, що ви стежите за контрнаступом українських збройних сил і на Харківщині, і в Херсонській області. І таке враження, що для нашого ворога це стало повною несподіванкою. Як вважаєте, як взагалі змінилася тактика Збройних сил України під час цієї фази Великої війни, яка вже триває 8 років, в порівнянні з 2014 роком? Ми дуже виросли, в нас дуже розвідка, ми вже знаємо все про ворога. Так, ми знали десь половину плюс, а зараз там 90% плюс ми знаємо про ворога. Тобто за рахунок там всі підтримки і міжнародної спільноти, там де і США, і Британія допомагають. Тобто і це дає нам можливість визначити слабкі його сторони і вдарити саме, бо, на жаль, де ми поки вступаємо, це в кількісних показниках. Він має набагато більше ресурси і людські, і матеріальні, і фінансові, розумієте? Якщо навіть порівняти тих РСЗВ, де ми просимо там хаймерси. От до того, як прийшли перші хаймерси, співвідношення вони нам дали 4, а ворога було 400. Вже смерчів, урганів, градів, там, тосів. Тобто в сотні разів було, коли Лисичанськ, Северодонецьк, це ну, вкрай болюче було дивитися. Ну зараз, слава Богу, там потихеньку, ще далеко до того, щоб вирівнятися, але ми на шляху, на правильному шляху. І тут за рахунок того, що супер-супер працює наша розвідка і сили спецоперації, партизанські рухи, сили спротиву, і дає нам можливість за рахунок меншої кількості, але кращої якості, вищої мотивації, раз, кращої підготовки, два, і найсучасніше забезпечення. Я вам приклади приводив, де Starlink, Ілон Маск, Байрактари, Чевеліни, Енлави, Свічблейди, Хаймарси, Озари, три топора, М77, це ми, і ми за рахунок, маючи, кажу, менше по кількості, але вищу мотивацію і гідну підготовку. І ми продовжуємо готуватись, бо не все тоді, до початку, десь 80 плюс відсотків ми були готові, то тільки ми зберегли. І зберегли на інкій України, десь 80, там, де не були готові, де слабше були підготовлені, ну ми дуже уступали по кількісним, бачите, і нам по кількісним і ще треба працювати. І як ви дивитеся над тим, як зараз триває підготовка офіцерів? Нам допомагають західні країни, так. Наші пілоти навчаються в Сполучених Штатах Америки. Це має в майбутньому, в наступні місяці цієї війни, покращити ситуацію, як ви вважаєте? Так. Я думаю, що такий внегласний, скажімо так, перелом, він ну, не такий, як всі очікують, черіна паличка, раз тобі перемога. Так не буде. Це, бо не можна тут недооцінювати ворога. Він сильний, він підлий дуже. І ну, терорист не залишає нам ніякого шансу, окрім перемоги. Тільки перемогти. То тут не можна ніякі з ним на угоди, на погодження, ніякі, тільки повна їхня капітуляція. То, що вони хочуть від нас, зараз все. Тому тут підготовка. Це найправильніший шлях, бо по кількісним ми не зможемо, тут реалії такі, з ним треба погодитися. Це тільки зможемо, якщо буде більша підтримка, якщо ми долучимося до НАТО і хтось дасть гарантії, хтось прийде, але ну, це поки воно дуже теоретично. Ми хотіли би. Це не перспектива найближчих місяців, на жаль. Але сам той факт, що вони долучились до нашої підготовки, залучають, бо, скажімо, по багатьом тактичним і в нас інструкторів є достатньо, але вони теж мають 10 років, і от в Іраку в них дуже досвід, і в Афганістані я з ними був, бачив, як вони там супер-супер. Нам особливо цікаво, як вони застосовують хай-тек, найсучасніші технології, розумієте, ті ж, як вони, Ілон Маск, як космос, розвідка, як працює, як Байрактари, як в комплексі поєднання. Оце те, що вони, бо у нас мотивованих хлопців і дівчат дуже багато, слава мотивованих. Питання зараз тільки в двох складових, двох. Це їх підготовити, якомога краще, щоб мінімізувати втрати, а краще неможливо. Не розумію, що це нас складне. І забезпечення, найсучасніше забезпечення. Це дві покращити дві складові, і перемога, як ви кажете, там місяць, два, три. Ну з кожним днем буде. Тут чарівної палички немає. Тут це, але сам той факт, що ми втрачали тоді, тримали там місяць-два. А бачите, тут за декілька. Ну видно, тут вже я не можу сказати, що це такий визначальний є, але знаковий. Не знаю, погоджуєтеся ви з цією думкою чи ні, що якщо б у нас було б значно більше військового складу, то швидкість навіть такого супершвидкого наступу, а я нагадаю, що за 5 днів на початку вересня Збройні Сили України звільнили території більше, ніж ворог захопив, окупував з початку квітня. Що якщо було б більше війська, то значно би більше би звільнили. Ви в цьому погоджуєтеся? Та погоджуюсь категорично, але не тільки війська, не тільки особового складу. Нам треба підготовлений особовий склад, хай-тек.
і сучасне зброя, більше озброєння. Бачите, у нас там близько 20 хамів, ну це недостатньо. Я вам приводу приклад, скільки смерчів, ураганів і градів, ТОС-1, то скільки має ворога, які по ресурсі. Я вже не кажу про авіацію, про ракети, бачите, у нас практично, ну слава Богу, збереглася авіація, є і військово-морські частково є, і ракети дуже обмежені. Тому ми просимо, кажу, тут ми так, основне ми захищаємо неньку Україну, нашу землю святу, але ми і робимо внесок в майбутнє і європейської спільноти, і безпеки, і світової. Це треба розуміти, що це сьогодні так, що Україна перша країна, яка дала спротив. До нас практично, ну вони менше були по можливості, Молдова, що Грузія, сама, але ну, тут недооцінка. Видно, що ми встигли тоді почистити все-таки більшість російської агентури. Ми вичистили. Так, на жаль, ще можуть бути вони, це, але вже немає такого критичного, як було, скажімо, до 14, до Євромайдану. Якщо коли міністри оборони і чиновники були ну, з громадянством російським, зараз такі, скажімо, поодинокі, десь мови поодинокі. Скажіть, от в 14-му році, напередодні, ви відчували, як військовий, як офіцер, що наша армія насправді дійсно має багато агентів Російської Федерації? Це якось відчувалося чи ні? Це відчувалося і була велика недовіра, особливо до вищого, то, що нема зараз. Зараз, наприклад, ми побратими, ми віримо в головнокомандуючу, командуючу, це, скажімо, найбільше надія. То, чого не було в 2014 році. Ми навіть, кажу, бо я, як я вам казав, за 30 років календаря, я знав майже всіх генералів, переважно більшість полковників. Ми або навчалися разом, або службу проходили, навчання були, це і відсотків 25, десь навіть ми так кажу, краще не надавайте інформацію на це. Тобто, якби, бо я мав та найвищий допуск тоді в головнокомандному центрі, помічник начальника розвідки спецоперації. Кажу, я би цю інформацію. Ну я думаю, що в багатьох випадках і наші зараз так просто вони не всюди. І так і треба робити, щоб було тільки обмежено колосу. Те, чого нам тоді не фатало. Скажемо, ми були по кількості нас, але була недовіра. І особливо, де інші силові структури, зокрема Служба безпеки, от як по Криму, розумієте, в чому? Чому, скажімо, складно було надіятися, ті, як в нас там військовий компонент був, там порядка 20 тисяч в Криму, але там навколо них агенти ФСБ, там практично всі СБУ перейшли на сторону, де всі, я, скажімо, правоохоронна система практично перша лягла, там де судова система лягла, під ворога лягла, і вже, а військові, вони так, чи вони зв'язані, це ж військова контррозвідка, бачите, і тут, скажімо, вони вже не могли реалізувати настільки, кого ми змогли, ми невелику частину, але наші Збройні Сили, ми вивели звідти з Криму, інші силові, я думаю, набагато, вони перейшли на сторону. На жаль, зрадили. Ми не очікували такого, ну якби що ракетно-бомбового. Я думав, що якщо таке буде, то й підтримка зразу, що реально буде, і вступить там Європа, НАТО. Там більше бачите, навіть якщо ми говоримо про санкції, то на жаль, вони мають більше такий декларативний характер, бла-бла-бла. Там де ну, не мають quick impact project. Це саме хотілося би довготривали. І вони мають більше декоративний, ніби робимо там це, але до тих пір, поки є. Не тільки ж Росія країна терорист, там ще є диктаторські режими, будь-які диктаторські, де Іран, Китай, там всі КНДР, всі ці, вони швидко розуміють, вони крадуть технології, все крадуть, як Московія все краде. Вони розуміють, що вони тільки виживуть. Це в демократії, кожен має право голосу. А там фактично говорять, що зараз такий неформальний альянс саме так, диктаторських країн. Це зрозуміло, що в нашій війні так, вони підтримують саме Путіна. Я ж кажу, бо вони розуміють, що як вони зламають Україну, то все їм буде. І Тайвань їм буде, і все їм буде, і Корея, і це. Тому тут треба демократично це спільноти самим. Ну, в будь-якому випадку у нас ворог не залишає альтернатив. Ми будемо боротися до перемоги. До перемоги. Питання тільки в двох складових. Питання часу, часових і ціни, яку ціну ми заплатимо. Ми не хочемо платити людськими життями. От зараз хотів сфокусуватися більше на ліцеї Богуна. Це навчальний заклад, який дійсно готує українців фактично з дитинства захищати батьківщину. А як зараз, після цього повномасштабного вторгнення, змінилося викладання дітям? Чи враховуєте ви досвід цієї війни? Так, ми тоді гібридно і враховували, а зараз ще більше враховували. Як саме? У нас є нормативна частина, це яка обов'язково передбачена ненькою Україною державою, і варіативна. Варіативну всю частину ми розділили на три складових. На захист України, на англійську мову, бо міжнародне співробітництво, Євросоюз, НАТО, і на фізичну підготовку, то, що дозволяє вижити. Тобто, як би важко не було, але хто фізично підготовлений, він не вижив, бо він фізично, вона формує психологічну стійкість, готовність. То, що наші хлопці і дівчата показують 24/7 на полі бою.
І у нас, слава Богу, по кількісних показниках трошки погіршились рівень підготовки, бо 2 роки пандемії, вона загальна світова пандемія. І дистанційне навчання дуже, кажу так, бачите, для хлопців, для військових треба стаціонарне, треба офлайн навчання, тому що для військових головне – це дисципліна. Він повинен про обов'язок дисципліна. Потім на другу мотивація, вона коли в очі-очі дивиться, то мотивує завжди більше мотивації. І потім вже підготовка йде по складовим. Там психологічна, інтелектуальна і фізична. А от дистанційне, воно, де тут дві таких, я бачу, два негативних чинники. Це то, що читін списують постійно, списують. Ми ж не можемо перевірити. В очі дивимося, а він, вона, списують постійно. По телефону з іншого, списують постійно. І от так навчилися, так привикли вже. Це, що не розвивається інтелектуальна складова. Не розвивається. Це проблема. А нам якраз то треба інтелектуальна армія, профі це. І друга складова, вони більше надіються, порішаємо. Там хтось десь теж тут корупційна складова. Тобто нам треба, щоб випускник був 100% англомовний бандеровець, майстер спорту, золотою медаллю. Як найкраще. Я так в загальному, що щирий патріот некий України, порядний громадянин, фанат військової справи, непохитний і підготовлений. А зараз цей навчальний рік почався теж заочно навчання? Ні, ми, слава Богу, переконали комісію. У нас в Боярці чуть краще, там, де менше мої 8-9 клас, там в них сховище таке капітальне, що зроблено з усіма укриттями, як має бути. У нас підвальне укриття трошки чуть гірше, але є. То нам дозволили поки менше 10 клас, половина 50%, 50% поки онлайн. Старший 11 клас, ми зараз через місяць, думаю, підготуємо ще одне совище, і так само буде, 50 буде це, бо поки вони дистанційно, поки онлайн. А щодо нових дітей, до нового набору, який якраз в цьому році, якось те, що війна відбувається в цей час, воно якісь зміни принесло до кількості людей, які прийшли, складу, можливо, є якісь історії у ускладнило, тих, хто поступив? Бачите, дуже мало ми встигли дуже мало врятувати, от саме де Маріуполь, де Запоріжжя, де Миколаїв. Ми раніше звіти дуже багато, десь 25-30 було звіти, і ми не встигли. Ми десь місяць-два не встигли в цьому році, бо агресія в лютому, а ми починаємо квітень, десь травень, документи, а в червні сама вступна. І ми на три місяці навіть не встигали. Ми забронювали певну кількість місць при умові, якщо вони повернуться за кордоном. Там, їх частково і тут встигли, де наші, скажімо, де українська спільнота рятувала, і на превеликий жаль, де вороги, московити, ви знаєте, з Маріуполя дітей вивезли, де це з Сєвєродонецька, з Луганська, з Лисичанська, де треба буде. Тут і міжнародна повинна допомогти спільноту, там засудити. Це не просто там, так як зараз є питання, що Московія спонсор, не спонсор, а терористична держава. Тут треба вище на крок, бо спонсор – це, хто гроші дає, той спонсор. А тут держава терорист. І це все, ви ж бачили, що вчора робиться. По всім, де тепло, це б'ють по електростанціях. Так, ми військово, ми страждаємо, але ми для того і є, захищати нікого. Ми повинні жертвувати, ми за того нас і тримає держава. Але вони ж менше з нами воюють, військово. Вони воюють проти дітей, проти похилого віку, проти жінок. Взагалі проти українців. Проти цивільного населення, десь в співвідношенні 80 на 20. 20 – це нам достається від а має бути навпаки. Має 80, десь побіць не може такі. Це, так як вони більше, це держава-терорист. Не спонсор, а терорист. А випускники, які випускалися з ліцею, куди вони пішли в цьому році? Це перший рік, такого не було за 5 років, що я маю честь очолювати. Не було так, раніше були проблеми з мотиваційною, війна застала, зараз всі. І плюс держава дбає, бо і плюс 30 тисяч нам всім, і 100 тисяч напередує, і тут премія, тобто мотивують, тобто тут є мотиваційна складова набагато краще. Тобто по кількісних дуже збільшилось, і конкуренція стала набагато. І Львів, наші основні – це Львів, Одеса, Харків, Житомир, і тут в Київ 2, 10 основних ВВНЗ. То по кількісті збільшилось на порядок, а ті, щоб вони вступили з першого разу, бо, наприклад, там в ССО вони візьмуть тільки 10 чоловік, а 50 бажаючих. На розвідку візьмуть там 15 чоловік, а 60 бажаючих. Тільки з нашого буде 25, а ще ж є інші ліцеї. Впевнений, можливо, ні, можливо, я помиляюся, але чомусь думаю, що ви читали статтю Залужного, інших генералів наших, які писали, що треба зробити, як вони бачать перемогу. Так. А ваші відгуки, якщо читали? Так, я читав, звичайно. Все, це крок вперед. Крок вперед, там і аналіз, який це
що ми робимо, чому ми це робимо, що треба робити. Я погоджую, що тут недостатньо буде якби просто перемоги. І тут обов'язково треба говорити про паритет. Про паритет, бо, скажімо, загроза буде завжди. І не тільки для України, будь-кому може бути загроза. Бо маючи, я вже сказав про кількісні їхні переваги, кількісні, і переваги якісні саме високоточні, далекобійні. То, що в нас не було до Хаймерсів, в нас не було. Коли мене питали, що от в Криму, коли там Новофедорівка, Сакі, вони кажуть, це ви, це ССО. Кажу, ну бачите, кажу, ми дорожимо кожним воїном. Кажу, ми могли б теоретично, потенційно, але ну, ми не можемо втрачати якби найкращих ССО-розвідників. Кажу, я як офіційно нічого не буду говорити, а як приватно просто скажу, я думаю, що це якраз то, що ми далекобійна, і вони в цій статті підтверджують. А я ще тоді буду, кажу, ну, теоретично може бути, ми можемо там партизанські. Насправді було перше підтвердження так, того, так, що так, так, все ну, ж таки це і мене питали, кажу, деякі з різних, кажу, я кажу, не можу, кажу, я, як приватно можу, це саме, але офіційно не можу, це повинен сказати тільки, хто має на це дозвіл. Там був важливий момент в цій статті, пан Залужний і його колеги пишуть, що насправді для України дуже важливо в майбутньому розвивати саме виробництво високотехнологічної зброї. Як вважаєте, це можливо взагалі в найближчі роки? В нас було, в нас все було. Нам в спадщину від радянського, нам досталося все найкраще. Все найкраще. Тобто це от приклад, як не можна робити, як не можна. Коли незалежність тобі безкоштовно, без крові, без поту, без нічого, нати вам незалежність і не дорожить. Половина не дорожила, кажу. Коли вже кротом кров'ю. Тобто ми повинні скористатися. У нас інженерія, вона була наукова, освітяни, все було. І це не складно буде. Єдине питання – безпеки, щоб їм безпеку створити. Ну, складно, бачите, вони були сконцентровані, де Харків, Дніпро, практично на межі, на кордоні, це саме. Тут можна частково трансформувати і цей правильний крок, якщо буде з Польщею, де з Литвою, з найбільшими такими. Можна міні-НАТО створити, ніхто не заважає. Законодавство не заважає. Скажімо, хай-тек, зброю, тим більше напрацювання є. Все збереглося, всі кресла, інженерія є. Питання тільки міжнародної підтримки тут, щоб довіра була. Так кажу, працюйте. Працюйте антикорупційні всі, якщо не довіряєте, давайте своїх людей. Як план Маршала, пам'ятаєте, коли так, робіть так, в Україні. Quick Impact Project, це Fast Recovery Plan, все ж воно, світова практика є, показує, як швидко відновлюється. І, ну, бачите, чому ще хай-тек, що і нам важливо це, бо і наукову школу свою підтримують, своїх, бо це ж одне діло, коли добре робити там і хліб пекти, це саме, але там додаткова одна, так, це саме. А коли ви робите там хай-тек ракету, то там буде 1000 задіяно. Тут буде 5 людей, а там буде різниця буде в сотні разів. Дійсно, це і робочі місця, і допомога велика для дуже високооплачені робочі місця, інженерія. І нам добре, і полякам добре, сусідам, друзям нашим найближчим, і литовцям добре. Всі цікаво, міні-НАТО, хто найближче, бо там поки достукатися до інших, там це складніше. Але я думаю, вони в цій статті теж зацікаві. Вони розуміють, що не дай Бог десь Україна. Ну ми то віримо. Ми завжди вірили. Перемога тут непохитна, сумнів нема. Питання, як я вже кажу, це тільки часу, часових і ціни, яку придеться. І тому ми просимо, щоб дбали про Україну як про своїх, бо кажу, бо якби не Україна, то вже би була б і Польща, і Литва. Ви ж повинні це. Тому тут розвиток хай-тек обов'язково. Пане генерал-майоре, якою ви бачите нашу перемогу? Як це має відбутися? Де ми маємо зупинитися? 100% станом на 24-71, включно з Кримом, навіть не обсуждається все це. І з запасом міцності. І я думаю, що і санкції почнуть працювати вони. Московія має бути ослабла. Я тут 100% на позиції найближчих наших друзів, де американців, міністр оборони Остін, де він сказав, що перемога України – обов'язкова перемога. І територія вся відновлена станом на 24-71 року. І Росія ослабла, щоб більш нікого такого ніколи не повторило. Тут я тут погоджуюсь. Дуже дякую. І від всіх наших глядачів дуже дякуємо вам за вашу роботу і за вашу експертизу. Впевнений, що ми переможемо. Все дякую. Для фронту, все для перемоги. Так, дякую. Все, будь ласка.